Температура нижньої частини температурної масної впродовж влади це на 25-26 градусів вище нуля. Ситуація буде неоднорідною. На Житомирщині та Чернігівщині буде сухо. Київщину затягне хмарами, а в Сумській області пройдуть дощі з грозами. З багаторічними народними спостереженнями вибори перед дощем працюють цілу ніч, а жаби вилазять на берег. На сході України у середній годинах товщини термометрів показуватимуть 26-28 градусів тепла. Повсюди пройдуть дощі з грозами. Прогноз погодитрас та посилення вітру. У центральній частині найвища температура повітря в денні години коливатиметься в межах 25-26 градусів тепла. Тут також переважатиме волога погода, скрізь дощитиме та гримітиме. У південних областях та в Криму температурний максимум впродовж дня досягне плюс 26-28 градусів. Повсюди очікуються короткочасні грозові дощі. У Києві протягом дня температура повітря становитиме 26 градусів вище нуля. Суттєвих опадів не передбачається, хіба що в окремих районах можливий невеликий дощ з грозою. 2 червня на сході, у південній частині та подекуди на заході України пройдуть грозові дощі. На решті території переважно сухо. Температура повітря не зазнає особливих змін. Уважно стежте за нашими новими прогнозами, адже ми